Осінь 2022 року була ознаменована виходом 40-ї лінійки відеокарт NVIDIA, які запровадили нові технології у передові ігри. Першими продуктами покоління Ada Lovelace стали топові карточки серії 4090 та 4080. Одночасно з їхньою появою були представлені DLSS 3.0 з генерацією кадрів, і ми тоді протестували обидві новинки. Але прогрес не стоїть на місці. Кількість ігор з підтримкою нових функцій збільшилась, багато популярних проєктів було оновлено та й драйвери оптимізовано. Тому у продовження попереднього ретесту RTX 4070 Ti ми вирішили ще раз подивитися на можливості GeForce RTX 4080. Відео створено за підтримки бренду Kingston Fury. Seasonic – серце вашого комп'ютера. Вітаємо, друзі, ви на GESID.com. Влаштовуйтесь комфортніше. А щоб не пропустити нові відео, пропонуємо вам підписатися на канал та вімкнути сповіщення. Як завжди, починаємо із специфікації графічного процесора. Зараз ми лише поверхнево пройдемось по характеристиках. А якщо вас цікавить повна інформація, посилання на попереднє відео буде в описі і підкасті. Для GeForce RTX 4080 за основу був взятий чіп AD103. Базова частота графічного процесору дорівнює 2205 МГц з можливістю прискорення до 2505. Відеопам'ять сумарним об'ємом 16 ГБ набрана чіпами GDDR6X, що працюють на швидкості 1400 МГц, а їхня ефективна частота вже дорівнює 22,4 Гбіта на секунду. Пропускна здатність пам'яті вже майже 717 ГБ на секунду. Картка цілком та повністю позиціонується для гри в 4К Ultra HD, що ми і перевіримо під час тестів. Сьогодні в нас, як і на оновлених тестах 4070 Ti, відеокарта від Palit GeForce RTX 4080 Gaming Pro OC. На перший погляд, дизайн моделі нічим не виділяється, але картка має вбудовану ARGB-підсвітку. З іншого боку, ми можемо спостерігати солідний металевий бекплейт із отворами для кращої циркуляції повітря. Щодо охолодження, то тепло відводить масивний радіатор, ребра якого зроблені за оригінальною технологією Y-Formula Fins. У охолодженні також приймають участь три великі та тихі вентилятори Gale Hunter, завдяки особливій формі лопатей котрих повітря розповсюджується рівномірно. А без великого навантаження на відеокарту технологія 0 dB Tech взагалі їх зупиняє. Ще одна доволі цікава особливість усіх моделей лінійок Gaming Pro та Dual – наявність унікальної можливості змінювати зовнішній вигляд власної відеокарти за допомогою технологій 3D-друку. Тож Palit Maker – це чудова можливість зробити свою збірку більш барвистою та унікальною. У листопаді, власне, коли GeForce RTX 4080 вийшла у продаж, середня ціна була десь на рівні 65 тисяч гривень. До початку травня ціна була невиправдано високою, деякі магазини просили до 80 тисяч гривень. Але така криза вже пройшла. Тож, зірка сьогоднішнього відео коштує зараз трошки менше 58 тисяч гривень, що десь на 250 вічно-зелених більше за рекомендовану ціну. Ну а тепер настав час розказати про тестовий стенд, щоб ви розуміли, в яких умовах працювала ця відеокарта. Мізками комп'ютера був процесор від AMD із родзинкою Ryzen 9 7950X 3D із додатковим 3D-кешем. Дізнатись про нього більше можна, натиснувши на підказку або за посиланням в описі до відео. Охолодженням процесору займалась доволі ефективна і, головне, тиха рідинна система охолодження DeepCool LS720. Материнську плату ми взяли від Asus ROG Strix X670EF Gaming Wi-Fi. У якості модулів ОЗП була використана пара DDR5-6400 Kingston Fury Renegade RGB по 16 ГБ кожен з таймінгами CL32. Однак, внаслідок особливостей процесора, модулі працюють на тактовій частоті 6000 МГц. Загалом, лінійка Fury Renegade буде чудовим вибором для високопродуктивних систем. Чорно-сріблястий або біло-сріблястий дизайн впишеться у більшість корпусів разом із підсвіткою. Модулі серії працюють на швидкості від 6000 до 7200 МГц, а загальний об'єм комплекту може досягати 64 ГБ. До того ж, надійність ОЗП від Kingston підтверджується пожиттєвою гарантією. Система, ігри та програми були записані на оптимальний за критерієм ціна-якість SSD від Kingston KC3000 об'ємом 1 ТБ. Він забезпечує швидкість на рівні 7000 МГ на секунду для читання і 6000 на запис. Джерелом живлення для тестового стенду виступав Seasonic Prime GX1000 потужністю цілий кіловат. Надійність цієї моделі гарантована якісною елементною базою та сертифікатом 80+ Gold.
А ще у Seasonic є лінійка інноваційних корпусів Synchro, ціль яких – змінити звичний нам підхід до облаштування живлення усієї системи, а також розташування у ній усіх компонентів. Якщо ви шукаєте особливий корпус для своєї збірки, радимо вам заглянути в опис під відео. Ця ж система була розміщена у комфортному та практичному корпусі Deepcool CG560. Ігролад був записаний за допомогою окремого ПК із використанням карти захоплення AverMedia LiveGamer 4K, тобто без впливу на продуктивність. Ну а тепер, коли ми маємо уяву про тестовий стенд, час перейти до самих тестів у 4K. Королівська битва у всесвіті Titanfall Apex Legends була розминкою для відеокарти, бо середня кількість кадрів на мапі Край світу дорівнювала 199 на секунду. 1% лоу свідчить про комфортні 143 FPS, а показник дуже рідкісних подій виявився на 49% менше за середній FPS. Гадаємо, що можна й не згадувати про високий рівень комфорту керування. На Battlefield 2042 ми вирішили спочатку глянути з пресетом Ultra, без рейтрейсингу та DLSS. У середньому ми отримали 91 кадр на секунду. Геймплей був комфортним, хоч і не без маленьких посмикувань. Однак показники 1 та 0,1% лоу дорівнювали 70 та 60 кадрів відповідно. Може, ми того занадто прискіпливі? Що думаєте, пишіть в коментарях. Таке питання ще, чи можна побачити стабільні 144 кадри на секунду? Для цього ми погіршили графіку до високого пресету та перемикнули DLSS у режим Balanced. Як результат бачимо 144 FPS, хоча і не повністю стабільні. За бажання це виправити, можна змінити режим DLSS на Performance. В цілому усі показники зросли на 43-60%. Call of Duty Warzone 2.0 сьогодні традиційно з хаотичними фрізами. Але, не дивлячись на це, частота кадрів залишається достатньою – 100 FPS. Статистика рідкісних подій залишилась на рівні 51 кадру на секунду, а дуже рідкісні події… Що ж, під час поїздки містом значення впало до 14 і залишилось таким до залізничного переїзду. Проведемо зміни у налаштуваннях. Виставимо DLSS на Balanced і отримуємо іншу картину. Середня кількість кадрів збільшилась на 48%, та саме 144 FPS виявилися не 100% стабільними. 1% лоу збільшився на 39%, а 0,1% в той самий час майже не змінився. У будь-якому разі у пошуках більшої плавності можна проекспериментувати з продуктивнішими режимами DLSS. Слухайте, наразі Cyberpunk 2077 – одна з небагатьох ігор, що може продемонструвати усі можливості флагманів з табору зелених. Для початку ми вирішили тільки виставити DLSS на Quality. Так, грати доволі комфортно та плавно. У середньому отримуємо 66 кадрів на секунду. До речі, якщо вимкнути DLSS, то отримуємо 40-45. Вмикаємо генератор кадрів, а трасування променів виставляємо на Overdrive. Тепер вже DLSS треба перевести в Performance. Середній показник збільшився на 9%, тоді як значення рідкісних та дуже рідкісних подій збільшилися на 20-23%. Хоч враження від геймплею залишаються на тому ж рівні, але іноді проскакують артефакти та помітна мутність у динаміці. Заради спортивного інтересу дізнаємось, наскільки чудово грати у Counter-Strike Global Offensive на 4080 в 4K. Враження насправді чудові. Час кадру не підіймався вище за 3 мілісекунди, а середній FPS був на рівні 434 кадрів на секунду. Показники нечастих подій виявилися меншими на 46%, а дуже нечастих – майже на 57%, що ніяк не заважало. RTX 4080 дозволяє дослідити Ішимуру в Dead Space Remake на ультрах із увімкненими променями та DLSS у положенні Quality. Комфортний ігролад не забезпечує стабільно плавний відеоряд, що і спостерігалося раніше.
А втім, 106 кадрів – приємний показник. Хоча 0,1% лоу не підіймався вище 23, майже із самого початку тесту. Зануритися у світ постапокаліпсису з елементами паркуру можна у Dying Light 2 із DLSS в положенні Quality та променями високої якості. Геймплей приємний, а відеоряд залишається достатньо плавним, незважаючи на те, що отримати 60 кадрів на секунду виходить не завжди. В середньому бачимо 68 FPS, а показник навіть дуже рідкісних подій залишився на рівні 53 кадрів на секунду. Якщо комусь цього мало, можна змінити налаштування DLSS чи ввімкнути фрейм-генератор, але це суттєво погіршить якість картинки у динаміці. Під час гри Forza Horizon 5, один з кращих автосимуляторів сьогодення, ми не помітили абсолютно ніяких проблем навіть без DLSS та генератора кадрів. Середня частота оновлення екрану залишилась на рівні 117 кадрів на секунду, а статистика нечастих та дуже нечастих подій була менша усього на 13 та 26% відповідно. Чудовий батл-рояль від епіків, тобто Fortnite, подивилися з різними налаштуваннями. Почнемо тести з епічного пресету і увімкненої технології на Night Visualized Geometry. Загалом виходить близько 70 кадрів у середньому, якщо DLSS виставлено на Quality. Але традиційні підфрізи та посмикування нікуди не поділися. На останнє ще вказує і низьке значення 0,1% low – 27 FPS. Якщо вимкнути цю ресурсоємну на Night, тоді і DLSS вже не треба, бо отримуємо значно кращу продуктивність ціною незначної втрати якості картинки. Середня кількість кадрів збільшилася на цілих 66%, а статистика рідкісних подій зросла на 35%. Але, на жаль, дуже рідкісні події продовжують нагадувати про підфрізи. А що ж буде, якщо ми повернемо DLSS в режим Quality? Як і в попередніх варіантах, від посмикувань це не позбавляє, але показники збільшилися ще на 40-68%. Стабільні 144 кадри на секунду та покращена плавність відеоряду роблять ігрулат максимально комфортним. Традиційно в нашому міні-марафоні приймає участь God of War. У неї RTX 4080 дозволяє грати комфортно із ультраналаштуваннями без допомоги DLSS. Все плавно і чудово. Лише дуже вибагливий геймер щось помітить і буде жалітися, що нема 144 FPS. Ну а інші будуть радіти 95 кадрам на секунду з 1 та 0,1% лоу на рівні 79 та 67 кадрів на секунду відповідно. Відносно нова RPG зі Всесвіту Гаррі Поттера непогано бігає на цій карточці в 4К. Ключове слово «непогано». Адже без DLSS та генерації кадрів відеоряд плавним, ну, не назвеш. І це ще без трасування променів. У середньому ми отримали 67 FPS, коли статистика нечастих подій досягла відмітки 43. І треба зазначити, що ми не очікували побачити використання майже 12 ГБ відеопам'яті. Спробуємо одночасно покращити ігролад та зберегти якість картинки. З першим нам допоможе DLSS у положенні Quality та вімкнений Frame Generator, а за друге відповідатиме трасування променів в режимі Ultra. Споживання VRAM ще збільшилось. Одначе, геймплей став набагато приємнішим. Артефактів від генератору кадрів майже не спостерігалось. У підсумку, середня кількість кадрів збільшилася на 19%. Однак інші показники впали. Теж на 19 та 41% відповідно. Need for Speed Unbound без нарікань пройшла тести з ультрапресетом. Гра виглядає дуже приємно без DLSS, та й потреби у генераторі кадрів немає абсолютно. Середнє значення фреймтайму дорівнює рівно 100 кадрам на секунду, а показник рідкісних подій був менше на 21%. Все плавно і чітко, а керування чутливе. Останнім багатокористувацьким проєктом на сьогодні залишається Overwatch 2. Це творіння Blizzard на епічних налаштуваннях графіки залишає тільки позитивні враження.
Ігролад в ідеальних умовах дуже приємний, а кількість кадрів в середньому дорівнює 188 на секунду. У онлайн-матчах можуть бути деякі просадки в залежності від ігрової ситуації, але без моніторингу вони залишаються непоміченими. Свого роду реінкарнація першої частини Portal для демонстрації можливостей платформи для модінгу RTX Remix виглядає здорово і грається чудово. Відмітимо, що налаштувань графіки у грі фактично немає, тому що зміни в меню ні на що не впливали. Знову є рандомні підфрізи і посмикування, хоч на моніторингу їх і не видно. Але у цілому показники продуктивності задовільні – 71 FPS у середньому. Перезапуск Resident Evil 4 дозволяє глянути на стару історію через призму нових технологій. Правда, з усіх можливих ми увімкнули тільки трасування променів в режимі хай. Ігролад залишався плавним та атмосферним, інколи зустрічалися посмикуванням, які, ймовірно, пов'язані зі скриптами. Значення 1 та 0,1% лоу спостерігалося на рівні 74 та 65 кадрів на секунду, коли середній показник тримався на рівні 86. Наступна частина пригод Кела Кестіса у Star Wars Jedi Survivor поки що має титул найменш оптимізованої гри з усієї підбірки. До того ж, гра використовує майже весь вільний пул відеопам'яті. Але загалом грати можна навіть без FSR 2, якщо, звісно, не вмикати трасування. Так отримаємо орієнтовно 50 кадрів у середньому. Активація FSR 2 дозволяє підключити і трасування променів. Як результат, отримуємо приріст приблизно у 40-45% за середньою кількістю фреймів. Вже традиційно під кінець глянемо продуктивність у Відьмак 3 Дикий Гін з ультра плюс налаштуваннями. І тут без додаткових технологій відеоадаптеру важко, тому вмикаємо DLSS із пресетом Quality. Протягом невеликої мандрівки боклером ми отримали 85 кадрів на секунду в середньому з рандомними підфрізами. Рідкісні події показували 59 кадрів на секунду, а статистика дуже рідкісних подій становила 46 FPS. Увімкнувши фрейм-дженерейтор та трасування променів на максимум, отримуємо доволі цікаву картину. Середнє значення частоти кадрів впало на 6%, а інші показники збільшились на 19 та 13% відповідно. У той самий час ігролад залишався стабільним. Схоже, що нещодавній патч оптимізував роботу трасування, зменшив кількість артефактів та наче як зробив картинку красивішою. Отже, який вердикт можна винести? Однозначно, GeForce RTX 4080 вже 100% вистачить на будь-який сучасний проєкт у роздільній здатності 4K Ultra HD. Ба більше, навіть криві у плані оптимізації ігри по типу Star Wars Jedi Survivor відеокарта може витягнути. Єдине, що стабільні 60 кадрів на секунду на ультрах не гарантовані у кожній грі, особливо із променями. І тут вже нам на допомогу приходять DLSS та генератор кадрів, що забезпечують комфортний геймплей без суттєвих втрат чіткості та якості картинки. А за підтримки Reflex і чутливість керування майже незмінна залишається. Іншими словами, RTX 4080 – це оптимальний вибір для тих, хто планує збирати майже топову систему під 4K геймінг. Але точно не готовий переплачувати за флагманську RTX 4090. Цікаво буде також почути і вашу думку щодо цієї карточки. Можливо, ви хотіли побачити ще якісь тести чи порівняння? Будь-який конструктивний коментар ми будемо раді побачити, як і подяку у вигляді вподобайок. А ще радимо зазирнути на інші наші канали. Всем до зустрічі! Все буде Україна!